Харькове. Но я еду к вам для того, чтобы сказать это все. Другой скажет, это ненормально, и говорили, что это ненормально ехать самому. Вони вже вітіля стріляють саме. Не звіча та сторона. Вони вітіль стріляють, у лису гору попадають. Вітіля стріляють. Ну, становиться. Все, ладно, все, с Богом. Счастливо, да. Хай Бог хранить вас и благословить. Дядя Коля каже, дві.